У Дніпрі визначили найкращих студентів року. Учасники змагалися за перемогу в 10 номінаціях. Зокрема, розумник, спортсмен, лідер студентського самоврядування, волонтер року та митець. Ігор – студент першого курсу фізико-технічного факультету ДНУ. Хлопець здобув перемогу у номінації «Інноваційний прорив року» за проєкт у сфері телемеханіки. Система телемеханіки дозволяє управляти чим угодно на розстоянні. Таким образом можна буде зробити з любого обладнання так звану умну річ, інтернет речей, щоб отримати доступ з любого кінця світу. От я зробив систему, яка дозволяє управляти обладнанням на розстоянні. 18-річна Ольга навчається в університеті митної справи та фінансів. Дівчина розповідає, вони з танцювальним ансамблем «Веселка» вперше взяли участь у конкурсі «Студент року». І одразу перемога. Наш колектив, ансамбль народного танцю «Веселка» приймав участь в різних конкурсах, в різних фестивалях. Ми були за границей неоднократно, в різних странах. Виступали, були навіть лауреатами на гран-прі. Загалом у студентському «Оскарі» взяли участь понад 100 студентів з 23 вишів Дніпропетровщини. Вибирали победителей, ну, рейтинговим голосуванням. По кожній номінації була група членів жюрі, определенна, які були тільки в цій номінації. Вот. І по, ну, по зробленому, і награди, і розподілення міст. По результатам роботи, по отчетам самих номінантів о проделаній роботі. Цьогоріч у Дніпрі обласний щорічний конкурс «Студент року Дніпропетровщини» пройшов вже в 10-те. В департаменті освіти та науки облдержадміністрації кажуть, такі конкурси для студентів – гарна можливість заявити про себе та свої таланти. Цим конкурсом обладміністрація ініціює, заохочує нашу найкращу, найпродуктивнішу молодь нашої області займатися і проявляти себе в тому, до чого у молоді є натхнення і є здатності. Переможцями, лауреатами та дипломатами ювілейного студентського «Оскару 2020» стали майже півсотні хлопців та дівчат регіону. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».